У Києві стартував IT-хакатон – змагання із розроблення програмного забезпечення для покращення обороноздатності. Усе бачив Даніїл Снісар. Удосконаленням системи безпеки сектора оборони України наші військові почали активно займатися після військової агресії з боку Росії. У минулому році Міноборони розширило формат співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. За досвідом НАТО започаткували в Україні оборонний хакатон. Нам потрібно дедалі більше захищатися не тільки зрозумілими військовими засобами, не тільки розробкою обладнання, а і розробкою програмного забезпечення, розробкою нових технологічних рішень для того, щоб бути сильними, для того, щоб вміти оборонятися. Більше того, для того, щоб оборонятися не тільки самостійно, а і спільно з нашими партнерами з Північно-Атлантичного альянсу. Змагання, які вдруге проводять в Україні, організовані за форматом щорічного міжнародного хакатону НАТО. Українські IT-спеціалісти добре знайомі із цим хакатоном. Адже ваші команди перемагали та вибурювали призові місця у 2017 і 2018 роках. Тому сьогоднішнє змагання – це черговий крок вашої країни у покращенні оборони. Завдання учасників хакатону – розробка програмного забезпечення, яке удосконалить співпрацю та комунікації між військовими підрозділами, зокрема, систему командування, управління та зв'язку. Ми тут вирішуємо три єдину задачу, яка пов'язана з практичною реалізацією законодавства України в області удосконалення системи управління як Збройних сил України, так і сектору безпеки і оборони. Ми намагаємося більш висококласних фахівців залучити до Збройних сил, інших тут силових структур, вони тут отримують знання. Цьогоріч участь в хакатоні, окрім команд Збройних сил, беруть IT-фахівці інших силових відомств. Держслужби з надзвичайних ситуацій, Нацгвардії, Держприкордонслужби, СБУ та служби спецзв'язку. Загалом понад 60 спеціалістів. Від цього хакатону очікуємо покращити свої фахові навички, а також налагодити, так сказати, інтерконект між підрозділами. Програмне забезпечення команди, яка переможе у хакатоні, передадуть до Генштабу ЗСУ для подальшого використання. Найкращі рішення, які будуть розроблені в результаті спільної роботи, будуть розглянуті управлінням розвитку автоматизації Генерального штабу Збройних сил України з точки зору можливості їх практичного застосування. Оцінюватимуть роботи команд члени журі, у складі якого експерти НАТО. Хакатон у Києві триватиме до п'ятниці. Даніїл Снісар, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер.